Будемо далі говорити про укріплення кордонів. Майже дві третини поляків підтримують укріплення кордонів з Російською Федерацією і Білорусією. Про це свідчать результати опитувань, проведені тамтешньою дослідницькою агенцією SV Research. За тим, що Польща має будувати фортифікаційні споруди, погодилися 64% опитаних. 16,5% не підтримують намірів, а трохи більше 19% не визначилися. До слова, днями прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що виділяє на укріплення східного кордону 10 мільярдів злотих, це близько 2 мільярдів доларів. До цього в тамтешньому Міноборони заявляли, що Польща планує відгородитися від Білорусі непрохідним кордоном. Усе через те, що зростає потенційна загроза внаслідок агресії Росії проти України. І також в оборонному відомстві сподіваються, що це допоможе у боротьбі з мігрантами-нелегалами, які легко пробираються через укріплення, які існують нині. На такий бар'єр країна, себто Польща, готова витратити майже 400 мільйонів доларів. Зараз з нами на прямому зв'язку Аліна Макарчук, це керівник польсько-українського порталу «Україна.пл», журналістка польського телеканалу «ТВН24» і «Суперекспрес». Наші вітання, Аліно. Доброго вечора. От хочеться розуміти, це опитування і ці заяви, вони демонструють серйозний підхід до проблеми чи внутрішньопольську історію, ну от пов'язану з боротьбою за електорат, темами, які є актуальними на фоні російсько-української війни. Просто той самий кордон з Білорусією, його ж вже укріплювали свого часу, щоб потік мігрантів був меншим, але потім купа відео, де мігранти з кусачками все одно пролазять через кордон. Ну і тоді теж, здається, чималі кошти були виділені от саме на такі укріплення. Ну от хочеться розуміти, цього разу історія аналогічна чи ні? Це серйозно з підходом військових, ровами, зубами драконів і так далі і тому подібне? Цього разу це серйозно. Як сказав нещодавно польський міністр оборони Владислав Кощеняк-Камиш, ситуація дуже, дуже серйозна, тому нехтувати безпекою не можна. Про це скажу зараз за секунду, цитуючи польського міністра, який сказав, кільчаста сітка ще нікого не врятувала від російських танків, тому що саме таку сітку попередня правляча партія «Право і справедливість» збудувала на кордоні з Білоруссю, і саме тому ми бачили ті відео і картинки, фотографії, знімки з польсько-білоруського кордону, про які ви кажете. Чому ситуація серйозна станом на зараз? Тому що вже давно відомо, що це не випадкова міграція, а спеціальна операція російських служб, гібридна операція, яка полягає на тому, що прокоментував особисто прем'єр Польщі Дональд Туск в суботу, в Росію завозять з 4 країн, це, як він сказав, з Сомалі найбільше цих мігрантів, Ємену і Ефіопії, а завозять їх на територію Росії, там їх вербують, видають їм російські візи. І, як сказав польський прем'єр, 90% цих нелегалів, які пробують нелегально перетнути кордон з Польщею, мають російські візи. Про що це каже? Це каже про те, що Росія тестує кордони НАТО, перевіряє, яка буде реакція союзників, в цьому випадку конкретно Польщі, яка є прифронтовою країною, як сама себе називає, тому ці фортифікації на сьогоднішній день дуже потрібні. Чому саме сьогодні ми про це чуємо вкотре і знову? Тому що тільки за ці вихідні, протягом суботи і неділі, на білорусько-польському кордоні польські служби затримали більше 700 осіб, вже 11 людей затримано, які допомагали їм нелегально перетинати кордон. З великим соромом і сумом кажу, що в цьому гроні є 6 громадян України, 3 поляків та 2 угорців. 729 нелегалів намагалось з російськими візами проникнути на територію Євросоюзу, НАТО, перетинаючи кордон з Білорусі до Польщі. Це каже про те, що ці спроби набагато потужніші, ніж вони були раніше, і кільчаста сітка, яку збудував Качинський і його партія ПІС, не допоможе. Ми бачили відео, опубліковане прикордонною службою Польщі, де нелегальні мігранти кидали каміння в сторону польських прикордонників і палили дерева на вже польській стороні, коли нелегально намагалися перетнути кордон. Цих всіх людей затримують, туди направлено окремі бригади. Цей кордон дуже щільно моніторується польськими службами. І тут, якщо ми говоримо про фортифікації, вони необхідні. І Польща збирається побудувати їх вздовж всього кордону з Білоруссю.
Тобто на дуже довгій території, це більше 400 кілометрів, і вздовж кордону з Росією. Це трошки менший кордон, на землі це 210 кілометрів, і на Балтійському морі це 22 кілометри, де польська морська піхота теж цілодобово, і польські служби моніторують ситуацію на Балтійському морі. Скажу чесно, бо я зараз знаходжусь в Свіноуші, це дуже віддалена точка на мапі Польщі. Тут проходить Балтійський бізнес-форум, де є також українська делегація, де мала свою промову онлайн Ірина Верещук, де зібралися польські колишні прем'єри, міністри і посли, які довго проживали у Києві. Дуже багато хороших новин є, якщо йдеться про Україну, якими б я хотіла теж поділитися сьогодні, тому що Україна – це тема номер один тут. І, звичайно, передусім, і всі в польському уряді це розуміють, безпека і майбутнє Польщі залежить від того, як розвиватимуться події в Україні. По-перше, я розмовляла вчора з послом України у Польщі Василем Зваричем, який запевнив мене, що тривають розмови з польською стороною про гарантії безпеки для України. Про це нещодавно говорив з прем'єром Дональдом Туском президент України Володимир Зеленський. Що я почула від Василя Зварича? Отож, ця умова гарантії безпеки з польської сторони має бути найпотужніша, якщо йдеться про всіх наших сусідів. Чому? Тому що Польща найбільша прифронтова країна, наш сусід, наш хаб і країна, де на території якої російські диверсії стають все частішими. На території Польщі Росія інвестує найбільше з усіх наших союзників в різні диверсійні групи, в пропаганду російську. І з цим ми, як українці, теж повинні боротися. Нам треба потужний голос України в Польщі. Нам треба розвінчувати певні міфи, які Росія тут створює. І це якби наша теж місія, як українських журналістів тут, і як тих, хто прибув сьогодні до Польщі з української делегації, з українських міст. Про гарантії безпеки стане ясно все вже згодом. З хороших новин, більше 9 країн вже ведуть перемовини з Україною про можливі, скажімо так, рішення, про які ми почуємо офіційно в липні, коли пройде дуже важливий для нас саміт НАТО в Вашингтоні. Певні речі, про які я знаю, я не можу зараз озвучити, але скажу так, нас чекають хороші новини. Хороші новини для України, тому що НАТО пробуджується, і Україна є таким, скажімо, рушійною силою, яка пробуджує наших союзників, навіть тих, які були доволі скептичними. Тому тут в липні будуть для нас хороші новини. Серед цих новин, про деякі ми вже чули, так, про їх вже в якійсь мірі анонсував президент Франції, але це і Естонія, яка готова піти на, скажімо так, дуже серйозні, доволі серйозні кроки по відношенню до нас і ще більше нас підтримати. І в цьому плані я задоволена тим, що я тут почула і за зачиненими дверима, і публічно. Тому, якщо ми говоримо про фортифікації, які Польща будує, будуть фортифікації, будуть навіть затоплені певні місцевості по польській стороні на кордоні, біля кордону з Білорусією і Росією. Ані росіяни, ані білоруси не проникнуть на територію НАТО через Польщу. Це вже стає ясно. Тим більше, що там стаціонують американські військові, а ми знаємо, що стратегія наших союзників за океаном дуже проста. Смерть одного американця на території НАТО – це вже виклик і початок війни з усіма союзниками. Тому тут, я думаю, Росія на це не відважиться. Для України, як я ще раз кажу, це теж хороша новина, яка показує, що не дивлячись, якби, що наші всі зусилля приносять величезний ефект. І всі люди, які працюють на дипломатичному рівні над тим, щоб
десь скептиків будити і пояснювати, наскільки це їх стосується, то це вийшло. Це великий успіх української дипломатії, і я вважаю особисто нашого міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, тому що тут сьогодні від попереднього польського прем'єра Володимира Тимошевича я почула, що ніхто німців, наприклад, так не пробудив ніколи, як українці. І це теж для нас хороша новина, тому що нагадаю, що ми живемо в світі, де зараз виникають дуже великі політичні турбуленції. Єнс Столтенберг незабаром закінчує свою каденцію в НАТО, буде обраний новий шеф НАТО, нова людина теж, яка буде точно прихильна Україні. І всі союзники, як один, кажуть про одне. Виграш України – це виграш всього Заходу. Програш України на полі бою – це програш усього Заходу і особливо Сполучених Штатів Америки. І ніхто до цього не призведе, і ніхто цього не допустить. Ох, пані Аліно, мали ще список питань, але тим не менше обмежені ефірними часом. Аліна Макарчук, спасибо. Керівниця польсько-українського порталу «Україна.пл», так само журналістка польського телеканалу TVN24 та «Суперекспрес».